вами розпочнемо благу справу – написання ікони «Покров Божої Матері» для українських бійців, які відстоюють незалежність, територіальну цілісність, недоторканність і самобутність України в районі проведення антитерористичної операції на сході нашої держави. І ця ікона неможливо спасення одне життя, бо «Покров Божої Матері» бачить не недаром, це ікона, яку ми збираємося з вами писати, є «Покрова Божої Матері». Тобто Божа Мати, бачимо, на цій іконі розпростерла свій головний покров, томофор. Так було свято покрови, томофор був розпростертий над віруючими людьми. У нас тут є, ми запрошуємо, візьмемо тепло. Вона принесе користь там, на сході України, захистить, думаю, не одного воїна, захистить не одну домівку там, і збереже нашу землю.